Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми з вами знову в ефірі передачі «Фракція». Сьогодні у нас в гостях депутати Львівської обласної ради Андрій Халявка, фракція «Свобода», і Олександр Старовойт, фракція «Удар». Вітаю вас. В неділю у нас місцеве свято, загальнонаціональне місцеве, тому що День місцевого самоврядування. І ми сьогодні будемо говорити, власне кажучи, про те, що хвилює місцеве самоврядування. Є новий уряд, є новий парламент, щось буде змінюватися, і що треба змінювати в системі місцевого самоврядування, адміністративна реформа, ще от які іще речі потрібно зробити для того, щоб місцеве самоврядування таке було самоврядуванням, а не чимось таким, знаєте, фікцією. Будь ласка, пане Андрію. Ну, зрозуміло, що сьогодні місцеве самоврядування є десь п'ятим колесом у возі, і недаремно довший час говорилося про те, що необхідно все-таки наповнити його реальним змістом, і це десь було однією з тем, які відстоював Майдан. Сьогодні є кілька напрацювань, вони ще не є, ну, скажімо, офіційно опублічені, але є кілька напрацювань, які десь говорять про те, в які напрямки плануються. В напрямку планується змінювати місцеве самоврядування, наповнювати його змістом. По тому, що зараз оприлюднено, ну, деякі речі, очевидно, викликають питання і тривогу, але також треба розуміти, що реформувати місцеве самоврядування потрібно. Розширювати повноваження, давати більший контроль над місцевими бюджетами. І тільки в такий спосіб, це європейський спосіб, дасть змогу реально, скажімо, будувати Україну з самого низу. От з реальних місцевих громад, з реальних місцевих ініціатив і з реальних місцевих досягнень. Ну, добре, я так розумію, що місцеве самоврядування – це в першу чергу гроші. Бо скільки б я тут не говорив з вашими колегами, в цій студії про якісь ініціативи обласної ради, все так чи інакше зводиться до того, що це ми могли би робити, але ми не маємо фінансового ресурсу. Тобто, в принципі, всі дивляться на Польщу, і от там, наприклад, бюджет формується знизу до гори і все таке інше. Ви вважаєте, що в Україні це реально зробити? Чому ж ні? Зараз в Україні багато є, що реально зробити, зважаючи на ту структуру влади, яка зараз є, співвідношення сил. Коли більшість є більш ніж конституційна, можна зробити величезну кількість позитивних змін. Сподіваюся, що ті зміни, власне, будуть робитися. Єдине, що їх потрібно було робити, починати якби, з правильного боку, не ставити десь віз поперед коня. От. І насамперед десь говорити про справді розширення прав місцевих громад, а не так, як зараз, на жаль, звучить більше тема про адмінреформу, яка за собою потягне скорочення, укрупнення місцевих рад і, скажімо, зменшення кількості районів. Так? От. По тому, що мені довелося спілкуватися з людьми, це викликає негативну реакцію, такий підхід. Пасувало, що щоб зараз внеслися зміни законодавчі з тим, щоб більше грошей лишалося внизу, розширити повноваження по використанню тих коштів і тільки після того ставити вже питання десь про якісь адміністративні зміни. Пане Олександре, ви вважаєте, що так і буде? Мені здається, що коли місцеві громади отримають права і гроші, то їх ніхто не примусить зливатися кудись, з кимось об'єднуватися і робити таку саму реформу, наприклад, як було в Польщі з воєводствами. Ну, цілком погоджуюся з паном Андрієм. Тобто, що для того, щоб робити реформу, не можна починати саме з адміністративної реформи. Потрібно почати з бюджетної реформи, і ми очікуємо, що бюджет на цей рік буде дещо вже видозмінений порівняно з минулими. Тут, до речі, не треба говорити, що ключовим власне ланкою мають бути чи область, чи райони. Ключовими ланкою мають бути місцеві територіальні громади, мешканці села чи кількох сіл, мешканці міста, містечка. Оце має бути ключовий базовий рівень, і бюджетний рівень, і відповідальний рівень. І, власне, я думаю, що нема великих проблем для того, щоб і відбулося і переформатування, власне, самих бюджетів, відповідальності, і навіть, якщо потрібно, укрупнення. Але кілька таких суттєвих зауваг. По-перше, треба людям дуже добре пояснити, що поступають не тільки гроші в місцеві громади, а поступають і відповідальність. Люди, наприклад, вже звикли відповідати за церкву. Кожне село самотужки
без зовнішньої допомоги збудувало хорошу, якісну церкву, плебанію. Якщо вона була, то відремонтували збили, і дійсно це прекрасно. Так. Тобто це показує, що громада насправді готова. І громада, отримавши трошки більше ресурсу, так само повинна дбати про школу, так само повинна дбати про фельдшерсько-акушерський пункт і так само дбати про народний дім. Якщо громади, наприклад, села, на жаль, ми розуміємо, в якому зараз ситуація, часто немає молоді або просто недостатньо населення. Якщо кілька сіл, які знаходяться поряд, розуміють, що не потрібен от народний дім в кожному селі. Достатньо зробити один хороший на кілька сіл, а коли людям потрібно, вони зберуться в цьому народному домі. Чи будуть там працювати гуртки, куди приходять діти. І це, от, власне, таке добровільне об'єднання, воно повинно вітатися і всіляко цьому треба сприяти. Але будь-які насильницькі, якщо громада каже ні, ми самі будемо, ну то звичайно, що не потрібно робити якихось насильницьких дій і кудись когось приєднувати чи когось з кимось роз'єднувати. Загалом адмінтерреформу потрібно намалювати матрицю, якісну матрицю на всю Україну, де буде видно кожну область, кожен район, кожну міську і селищну громаду. Якщо навіть є ідея об'єднання, це треба спочатку опублічити, спитати думку людей, провести просто банальні слухання. От готові, не готові. Якщо готові, хочемо зробити закон про місцевий референдум для таких речей. Ну, я думаю, що це, як мінімум, для початку, я навіть кажу про момент такий. Тобто, реформу не можна робити за півроку чи за рік. Потрібно зробити слухання, люди повинні, як мінімум, звикнути психологічно. І дійсно, ну, як мінімум, кинути. А може, дійсно, об'єднаємося, так? От ми добре живемо, ну, два села, там, практично, межує хата в хату, так? Народів. Може, дійсно, ми будемо одною громадою. Такі речі будуть позитивними. Якщо це буде нав'язуватися згори, ми вже мали прецедент, дуже непоганий на папері адмінтерреформи 2005 року. Вона була дуже добре прописана, насправді. Але коли її наклали на територіальні громади, виявилося, що вони, ну, люди не хочуть, і вона працювати просто не може. І тому ця річ не була завершена. Зараз просто потрібно піти розумно, виважено і не боятися говорити з людьми. Тоді, я думаю, що може бути і досить непоганий результат цієї реформи. Ну, але все-таки питання грошей. Звідки, значить, ці громади повинні черпати ті кошти? Чому такий багатий Київ? Чому більш-менш має якісь кошти місто Львів? І чому такі бідні у нас міста, містечка і селища в нашій області? Річ у тім, що заведений загалом правило оподаткування є таке, де діє підприємство, там воно і сплачує головну частину податків. В Україні є перекос, такий самий, до речі, як в Росії, чому багата Москва, за місцем реєстрації. Всі великі підприємства зареєстровані в Києві, всі не дуже великі зареєстровані у Львові. От тут і складаються таким чином податки. Річ у тім, що якщо місцева громада, якщо в неї є будь-яка діяльність, будь-який бізнес, який ведеться, і податки залишаються там, то це, по-перше, збільшить гроші. А друге, сама громада і сам голова буде зацікавлений в тому, щоб затягнути бізнесмена, і навіть буде добра конкуренція. Слухай, а чого ти хочеш, наприклад, в тому селі ставити там якийсь міні-заводик? Постав у нас, ми тобі дамо кращі умови. Основна ідея цієї реформи. Тобто зробити так, як це прийнято в розвинутих країнах. Але коли я казав, що є ризики, що буде ставитися віз попередкування, це, от, власне, я мав на увазі ті моменти, про які Олес зачерпнув. Це спроба десь гнути через коліно і ставити громади перед фактом. От коли, наприклад, мав десь близько півтора десятка зустрічей по кількох районах, коли люди дізнавалися про те, що от хтось десь намалював карту, про те, що Львівська область, буду сказати, з 6 районів, і вже хтось десь визначив, що сільська рада буде там, а не там, де вони хочуть, де вони звикли. І цілого ряду посад сільських голів, цілий ряд зникне, тому що не буде. Це було дуже, дуже таке... Школи закриють, так. ФАПи закриють, люди втратять роботу, дітям буде добиратися. Прикре здивування. Власне, є великий ризик, що можуть піти. Тобто є така спокуса, я просто відчуваю, що зараз уряд може піти таким шляхом, яким в свій час йшов Азаров. Тобто такої оптимізації. Чому така спокуса є, дуже просто зрозуміти. От на Львівщині є десь більше 600 місцевих бюджетів.
Не пам'ятаю точної цифри. Понад 700. Понад 700, так. По Україні десь порядка 12 тисяч. І абсолютна більшість з них, десь дві третини, це є дотаційні. Ну, вони не приносять ніякого прибутку, тільки витрати. Відповідно, десь в уряду є спокуса їх оптимізувати, укрупнити, лишити тільки ті, які зменшити витрати. Але для населення тих сіл це буде просто катастрофа. Люди ставлять питання. От, цілий ряд довідок. Зараз я можу піти в зв'язку. Це хороше питання, ви кажете. Каже, я можу піти, мені тут зроблять. А так, мені доведеться їхати туди. Він скаже, ти хто такий, я тебе не знаю. І до побачення. Школи, і ФАПи, і все інше. Тобто, насправді, і тому, коли зараз говорять про адмінреформу, ще раз, то чому почали говорити з цього боку? Мали би зараз ставити питання про зміни в бюджетному кодексі, про те, що гроші лишаються тут, про чітке прописування повноважень місцевих громад, місцевих рад, після того подивитися, протестувати, яка є ситуація, і дуже акуратно вводити адмінреформу. Причому брати до уваги, підходити до диференційовано, тому що, ну, скажімо, одна річ – це десь, наприклад, Південна Україна, так? Ну, одна структура розселення по районах, так? Інша річ – Галичина, що є свої відмінності, там, десь хутори, наприклад, Полісся. І коли зробити, спробувати якісь всіх підстригти під один гребінець, ну, будуть травми, хтось постраждає. Треба дивитися, скажімо, знову ж танцювати від того, щоб було місцевій людині, яка є, було максимально зручно. Щоб не доводилось їхати 150 кілометрів до найближчої лікарні чи найближчої поліклініки по поганих розбитих дорогах. Ну, тобто так, як це робив ще кілька років тому Азаров. Ну, що ми навіть зараз маємо, на жаль, це є проблема. Так. Але от питання довідок теж надзвичайно важливе. Необхідно, і це ж абсолютно зараз є логічно. Вже фактично єдиний електронний реєстр громадян є. Тобто з місту людині брати довідку кожен раз на будь-що немає. Людина, яка навіть приїжджає в якусь установу, і там треба перевірити, наприклад, ну, її матеріальне становище, так? То для цього достатньо, що там чиновник просто зайшов у комп'ютер і подивився, а не щоб людина йшла на місце праці. Абсолютно. А якщо вона ще за пенсію, ще туди, а ще збирати своїх всіх рідних і близьких, такий талмуд довідок і вести його кудись, щоб отримати, наприклад, пільзи. По другому колу. Абсолютно. Тому, що кожен рік, ну, наприклад, там на якісь дійсно пенсійний фонд отримує щомісячні звіти від підприємств. Так, ми от по податковому своєму реєстру, фактично, ми всі і є, в єдину систему вже давно заведені. Просто єдине, що ці всі чиновничі структури треба підключити до цієї єдиної системи і достатньо набрати там прізвище, чи номер твого паспорту, чи номер твого ідентифікаційного податкового коду, і вся інформація про тебе. Навіть, де ти вчився, яка в тебе кваліфікація, який твій трудовий там шлях. І все, якою все, нерухомістю ти володієш. Абсолютно, якою нерухомістю, які твої були доходи і членів твоєї сім'ї, і так далі, воно все може бути, ну, раз, і воно є на картинці. І навіть не треба видруковувати, не треба витрачати папір. Все зрозуміло, там, попадає в формулу людина чи не попадає. А такий жмуток довідок, потім чиновник півдня ці довідки на калькуляторі, на папірочку зводить, чи виходить ота середня сума, чи ні. От, і в результаті людина витрачає багато часу і неефективне використання часу чиновників. Вже навіть не кажу, це не цікава справа. Значно цікавіше подивитися на комп'ютері, а решта особи, на що більш користь. Ну, добре, але знову ж таки, вертаємося назад. Як ви примусите тих людей, які не хочуть, погодитися з тим, що це треба і доцільно? Ну, наприклад, от є села, в яких не вистачає дітей для школи. Ну, я розумію, що в нас в результаті виявляється велика проблема. Значить, вчителів треба зайняти. Значить, потрібно... Та ще одне. Ну, село, яке не має школи, втрачає в статусності. Школа була. А статусність – це важлива річ, так, особливо зараз для селян в цій ситуації. І що? І вони не будуть цього хотіти робити. Єдиний спосіб примусити – це коли вони будуть бачити, що в них бюджет не сходиться, грошей немає на функціонування. Ми мали прецедент в минулому році по Турківському району, коли була спроба скоротити кілька шкіл. Просто тому, що там так, там мало дітей. Це правда, що дітей мало, але не можна починати з гірської зони. Де коли замітає дорогу взимку, то дитина навіть 13 кілометрів в сусідню школу, просто вона перестає ходити в школу. Такі речі треба знову ж, напевно. І колись дійде до того, що в Турківському районі відбудеться це об'єднання. Але починати треба там, де це робити просто. Де села дійсно межують між собою. Тобто, де дитині просто, ну, треба пройти, скажімо, зайвий кілометр, так? А не 13 кілометрів. А шкільний автобус?
Ну, я вам скажу так, що шкільний автобус – це прекрасно, але знову ж, не в горах взимку. Ну, не поїде він. Ну, добре, а в тих сільських, де сусідні села? Він і є, шкільний автобус. Але ще одне, можна навіть там починати, де шкільний автобус не потрібен, де просто по рівнині, кажу, зайвий кілометр чи півтора треба просто перейтися. В другий момент треба починати. Треба це почати з кількох моментів і показати, що це є добре тим громадам, які думають. Коли є об'єднання, і люди зрозуміють, що там від цього виграли, що вивільнилися навіть кошти місцевій громаді. Бо, ще раз кажу, один момент, зараз школа фінансується згори. Коли це перейде на фінансування місцевої громади, то сама громада буде думати, чи утримувати її школу, де не дуже це ефективно. І ще одне, де навіть не дадуть такої якісної освіти, як от якщо ми 2-3 школи об'єднаємо разом і зробимо, дійсно, діти будуть отримувати кращі знання. Але без волі цих людей, ну, це не буде правильно. Тобто я, наприклад, не буду підтримувати, якщо це буде жорстка реформа, яка буде це найгірший варіант згори. Розуміючи, гнути через коліно, так, закривати, ставити перед фактом, от ви, мовляв, не перспективне село, так? Тобто це буде якийсь, власне, радянський такий, ну, абсолютно непристойний підхід. Починати посувало би з максимально такого масового роз'яснення головних ідей, плюсів і мінусів тої реформи, яка буде. І якщо людям буде донесено, що плюси переважають над мінусами, і що ця реформа дасть через рік те-то і те-то, через два те-то і те-то, через три те-то і те-то. А ще де можна поїхати і подивитися, де воно вже запрацювало. Так. От. Людей, і людям що показати. На кожному етапі ви можете самі вносити корективи, а якщо щось йде не в той бік, казати ні, стоп, ну тоді процес піде. Якщо ж буде, скажімо, знову прийматися все рішення в одному центрі і тільки спускати з директиви і гнути через коліно, ну нічого крім біди воно не принесе. Але сподіваємося, що зараз в тій ситуації, яка є, все-таки, я сподіваюся, що є воля до нових насправді підходів і до того, щоб зробити Україну кращою насправді. Приклад сусідніх країн показує, що якщо європейські, так, ну коли я кажу сусідні країни, це Росія не сусідня країна. Це ворожа країна. Що небажаний сусід. Приблизно за 4-5 років в Польщі, наприклад, адмінреформа запрацювала. Тобто перші кілька років були дуже серйозні тертя, скрипи, незадоволення, протести. Так, але потім, ну, абсолютна більшість людей побачила, що це насправді працює. Ну, але поляки, скажімо, підійшло дуже грамотно. І в частині розробки, і впровадження, і в інформаційний супровід зробили. Ну, у вас є досвід були власний. Тобто я бачу, що обласна рада намагається якось урядування фінансами зробити щось за європейським принципом. Це, наприклад, програма розвитку ООН, з якою Львівська обласна рада працює. Значить, крім того, ці мікропроекти обласної ради. Чи не можна за таким принципом будувати, скажімо, стосунки тих місцевих громад? Є ж десь громади, мабуть, де навіть в них власних коштів не вистачає на те, щоб платити зарплату голові сільради. Якщо будуть, абсолютно більшість, так, якщо будуть прийняті правильні рішення з тим, що, наприклад, підприємство, яке буде зареєстроване за цим місцем, за яким воно працює, це дозволить розосередити, скажімо, фінанси поза Києвом по всій Україні більш-менш рівномірно. Ну, на Львівщині справедливо. Так. Справедливо, правильне слово. Після того, як місцеві громади будуть мати право самі встановлювати, наприклад, там сприятливі чи несприятливі умови для якихось інвестиційних проєктів. Визначати пріоритети. Так, ну, власне, це насправді відкриває дуже великі можливості, способи для заробляння грошей, власне, тих, які залишаться там же, в тій самій громаді. І, в принципі, ідея полягає в тому, щоб от первісно, якби так, ідея реформи місцевого самоврядування — це підхід, який американці називають «він-він». Тобто переможець-переможець. Не от хтось виграв все, хтось все програв, як це було прийнято при класовому підході. Так? От, переможець отримує все. А тут якби так розмежувати повноваження і фінансові, значить, потоки в такий спосіб, щоб виграли всі.
Ну, ті, хто звик дерибанити бюджет, не виграє. Власне. І тут є величезний ризик, що от зараз можуть лобістські групи, купа зацікавлених людей, пробувати вносити десь... Корективи, так, м'яко скажемо. Так, так, так. І ставити, скажімо, питання в неправильній послідовності. Знову ж так, віз попередку. А давайте ми почнемо з цього боку. І врешті, і все пустим... Ну, під укіз. Власне, якщо бачите спочатку механізм, а потім людину, то це й приведе до того, що каже пан Андрій. Якщо бачите спочатку людину, потім громаду, а потім механізм, то буде все добре. Юшна дійсно має великий потенціал, в тому числі організації багатьох речей. В Львівська область перша в Україні прийняла стратегію свого розвитку ще в 2007 році. Вона не була ідеальною, і до неї багато більше зараз, її взагалі треба переміняти. Час змінився, обставини змінилися, навіть країни, з якими ми торгуємо чи торгуємо, змінилися. Але от саме цей приклад того, що ми можемо перспективно подивитися, а якими ми будемо через 5, через 10, через 15 років. Це є дуже важливо, в тому числі це має робити кожна територіальна громада. От люди мають зібратися і подумати просто. От цей тон. А яким ми бачимо наше село через 5, через 10, через 15 років? Що ми хочемо? Щоб у нас була дорога, так? Центральна обов'язково, інші там дороги теж. А навіщо нам ця дорога? Ми, ну, в селі, я думаю, що обов'язково. Це знову ж, це один з моментів навіть психологічних є, що в нас, що в селі можна проїхати. Ні, ну якщо в нас щось в селі працює, то дорога потрібна, звичайно. Якщо ж в селі нічого не працює, то так, дорога потрібна, щоб один раз виїхати з цього села і не вертатись. В селі живуть люди, і, ну, питання не стоїть. Ну, якщо ці люди не працюють... Пане Ярослав, вони не працюють не тому, що не хочуть, а тому, що немає робочих місць. В них немає роботи, і в них немає ще одне, в них немає перспективи отримати цю роботу. Не так давно, наприклад, в кожному районі Львівської області існував завод, який виробляв асфальт. Відповідно, вирішити питання з дорогами було набагато простіше. З часом сталося так, що тих заводів лишилося двоє, чи зараз вже один. Монополізована абсолютно сфера, ціна монополізована, якість теж. Якщо, скажімо, я, наприклад, бачу, так, коли повноваження лишаються внизу місцевим громадам, місцевим радам, якась рада може створити, скажімо, спеціальні пільгові умови для того, щоб там, наприклад, якийсь невеличкий мобільний завод на її території зернистого асфальту з'явився, і це зразу на весь район. Та вони королями будуть. Так. І так, і це стосується інших способів. Там, невеличкий маслопереробний завод, чи там молочний. Ці речі можна зробити. Є сільське господарство, і щось багато, повинні робити. Цех по виробництву меблів легше ставити і ефективніше в селі. Тільки ж питання в тому, що він зараз там і стоїть, а зареєстрований. Але зареєстрований він в райцентрі в кращому разі. У Львові, переважно у Львові. Так. Так. Переважно він ще є мережевий. Так? А тут є студія, навіть якщо це є велика мережа, умовно, яка там всеукраїнська. Але оцей магазинчик працює там, хоча він належить до мережі. Він платить все повністю, всі оподаткування, які йдуть, він платить там. Всі збори екологічні і так далі, тоді це дасть гроші на місці. І ще одне, коли люди самі будуть визначати. Так, ми вирішили, ми дорогу зараз не будуємо, бо ми хочемо добудувати церкву. На наступний рік ми добудовуємо в народний дім, потім ми займемося школою, або ми хочемо мати ФАП, або ми хочемо мати дорогу. Це, власне, мають не депутати на Львівської обласної ради, так, визначати, що люди. Люди повинні отримати ресурс. А як вони його використають? Це їхнє питання. Але є інша сторона цього, що розуміти, що уже звернутися до району чи до обласної ради, що дайте нам кошти на дорогу, бо в нас нема дороги. Це вже не буде такого, бо в районі і в області на це кошти не будуть передбачені. Ну, будуть передбачені, можливо, на якісь проекти загальнообласного значення. Безперечно, всі структурні, так само, як дороги, є поділені, є державні дороги, є обласного значення, є районного значення, відповідно, цей рівень. Але все, що поза цим рівнем, буде безпосередньо і ресурс, але і відповідальність буде покладена чисто на територіальні громади. Тоді це буде правильна реформа і вона дасть ефект. Люди будуть хоча б, як мінімум, розуміти, якими коштами вони оперують і що з цього можна зробити. Знову ж, має бути певний додатковий, і, напевно, він має бути на рівні навіть держави, а не на рівні області чи району, додатковий ресурс для компенсації тим громадам, які в силу географічних чи якихось інших обставин не можуть виконувати певні свої функції. Це стосується тих
гірських районів. Це стосується віддалених або малонаселених пунктів, як правильно каже Андрій. Дифференційований підхід. Так. І це стосується там, де може відбутись, не дай Боже, якась катастрофа чи якесь лихо. На це мають бути жорсткі передбачені кошти, і вони тут же мають поступити в ту. Як це знову ж? Приклад, чи то Польщі, чи Румунії, чи Чехії. Зараз ми маємо, тільки їдь і вивчай називається. Все це вже цивілізовані країни Європи пройшли. Ми багато в чому маємо кращі навіть умови, ніж мали ці країни. Єдине, що це треба реалізувати. Задав Чехію. От в Чехії не пішли за способом скорочення кількості місцевих бюджетів. В Чехії, де скільки? Кілька мільйонів населення? Ну, напевно, разів 10 менше, ніж в Україні. Кількість місцевих бюджетів, якщо не помиляюсь, десь 6 тисяч. Тобто це в половину від того, що вони зберегли і їхній рівень життя і налагодження цього господарського механізму дозволяє їм утримувати і таку кількість. Так якийсь бюджет не повинен бути, як в нас, що всі податки пішли до Києва, а потім в твій місцевий бюджет тобі з панської ласки дають кілька тисяч гривень, які тобі не вистачає навіть на зарплату самому голові. Я це до чого? Тобто, в принципі, можливо знайти такий варіант, який би не передбачав скорочення, якщо справа піде добре. Місцевих рад? Скорочення, укрупнення, власне, місцевих громад і скорочення районів біди нема. А от громад це треба дивитися. Я не вірю, ну а дійсно, от уявіть собі, що є, наприклад, така система, де люди живуть на хуторах. Ну, у нас в Львівській області цього немає, наприклад, на Волині це є. І що? У нас були колись тільки ну, що? Що вони всі помирали хутори. Так. І що тоді, значить, що ця людина на хуторі? Вона повинна бути сама собі одиницею самоврядування? Ну, це якось нелогічно. Вона ж не буде ні школи, не буде отримувати. Ні, так, ну, але ж про хутір і не йдеться. Це питання вирішується. Хутір завжди є приписаний до якоїсь так великої селищної ради. Переважно він навіть не до сусідньої, а до якоїсь дійсно крупної, де якби забезпечення розписується на цих людей, які форми не забезпечення. В мене ще є таке питання на засипку. Пане Олесь, ви говорили про значить, те, що от буде така зміна, очевидно, готується реформа, от буде. Як це буде виглядати з огляду на те, що ви зовсім недавно, буквально тиждень тому, здається, прийняли в обласній раді, підбили риску під прийняттям проєктів, мікропроєктів оцих от підтримки. Це ж проєкти, де обласна рада дає свою дотацію до села. Зміниться законодавство, чи не припиниться все це? Річ у тім, що зараз така є ситуація, що села просто не мають цих коштів. Якщо вони мають наперед ці кошти, це ж значно краще, ніж знову ж волею депутатів обласної ради. Ви не зрозуміли мого питання. Моє питання є таке. Ви прийняли цю програму мікропроєктів. Якісь у нас села розраховують на те, що вони в цих селах зроблять те, друге, третє з використанням частини грошей обласного рада, бюджету. Тут треба сказати, отут є дуже велика перевага Львівської обласної ради. Всі свої зобов'язання бюджетні, в тому числі, обласна рада перед громадами виконує і, я сподіваюся, виконує. Всі ті програми, які в нас закладені є, ми знайдемо спосіб і ресурс. Навіть якщо реформа піде так неймовірно швидко, що ми не щуємося, ми закриємо всі питання, які стосуються ми знаємо, де ми можемо ще мати певний додатковий ресурс для того, щоб повністю всі наші громади отримали те, що вони повинні мати. Бо дуже важливо в цьому співфінансуванні є що? Часто це люди мають грантові проекти Євросоюзу. І де їм потрібно вкласти 10%, і вони отримують ще 90%. І вони знаходять 10% своїх коштів, їм дуже важливо, щоб ми дали ті 10%. Це програма розвитку ООН. А мікропроекти обласної ради – це те, що ви вкладаєте. Ми вкладаємо, але дуже часто це теж як частину. Іншу частину вкладають місцеві громади. Я ще раз кажу. Тобто ці питання ми виконуємо. Так само, як питання ради, енергозбереження. Це те саме, що ми виконували. Інша річ, Олес, що дуже часто, особливо в останні роки, кошти від обласної ради зависали на рівні казначейства. Добре, тепер не будуть зависати. Я вам дякую, що ви прийшли на передачу, але в нас вийшов час. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви подивилися цю передачу. До побачення, до нових зустрічей.